Загинули з різницею в один день. У Сумах попрощалися з захисниками Олександром Борищиком та Олегом Одненком. Залишилась половина населення. Як живе Серединобуда – одне з найбільших прикордонних міст на Сумщині. Приїхав Сум до Харкова, став добровольцем і надавав допомогу пораненим. Історія сумського військового медика Євгена Сміянова. Впродовж 15 травня російські військові обстрілювали Білопільську, Краснопільську, Шалигінську, Новослобідську громади, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом 136 ворожих ударів з мінометів, гранатометів, крупнокаліберних кулеметів, ствольної артилерії. У Новослобідській громаді внаслідок обстрілу загорівся житловий будинок, а також пошкоджену лінію електропередач. Зранку 16 травня російські військові обстріляли з мінометів Білопільську громаду, нараховується 7 влучань. Попередньо без втрат, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Сумах провели в останню путь полеглого бійця Олександра Борищика. Після відспівування у Свято-Миколаївському храмі труну з тілом загиблого привезли на Баранівське кладовище. Попрощатися з Олександром Борищиком прийшов Володимир Храпач. Він мені сином був почти, я його винянчив за такого возрасту. Вони з моєю дочкою в один клас ходили, в місті росли, з одної миски їли. Просто жена моя і мама погибшого, вони подруги. Це дочка сказала так і так, погиб. Я тільки узнав позавчора. Був хороший хлопчик. Віддати шану загиблому товаришу приїхав Ернест Будахідіс. Умер парень з золотими мозгами, з золотою головою, світлою пам'яттю, який сам пішов захищати родину. Сам. Мама залишилась, брат ще ж є. Відчим. Всіда улибався, всіда вічливий, хороший хлопець був. Олександр Борищик служив у відділенні роти охорони сухопутних військ, був навідником. Життя солдата обірвалось 7 травня в результаті танкового та мінометного обстрілів на Донеччині, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук. Під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини солдат Борищик Олександр Миколаївич загинув в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Поховали військовослужбовця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 31 рік. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Суми. З 16 травня у Сумах прощалися з військовослужбовцем Олегом Одненком. За інформацією офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, воїн помер 6 травня у госпіталі від ран, отриманих під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Проходив службу на посаді солдата резервної роти сухопутних військ України. 8 разів ходив у воєнкомат, на 9-го, наскільки знаю, його забрали. Спочатку повномасштабного вторгнення. Він в квітні місяці пішов в військкомат і з квітня місяця він служив. В грудні приїжджав у відпустку, казав, що буду там до останнього. Тому казав, що він думками він все одно залишається там і чекав вже, чекав повернення. Він воював в Донецькій області до самого останнього часу був там. Потім просто перестав виходити на зв'язок. Мама почала, звісно, що переживати, і так ми і дізналися через дня 4-5, може. Ми вместе в армії служили з ним, а він став моїм кумом. І вместе працювали іноді, так по шабашкам більше. Мать позвонила, ми з матір'ю спілкуємося. Його мать позвонила, сказала, Олешки, не мав. В Олега Одненка залишилися син, мама, брат. Відспівали захисника у Сумському храмі Святого Миколая. Поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне, новини Суми. Серединобуда – це одне із найбільших міст на Сумщині, яке розташоване на кордоні з Росією. За інформацією міської ради, з початку повномасштабної війни звідси виїхала близько половини населення.
Тут ми вже знаємо, звідки воно, як воно, тому що і, ну, як, багато питають, чи не хочете виїхати. Ну, якось не знаю, тому що багато тут справ і свій будинок, і дитина тут вже звикла. Вже ми знаємо, куди бігти, де сховатись. Що робити в якійсь такій певній ситуації? Ми живемо, як всі. Обстрілюється. А що зробиш? Запретиш їм? Ні. Під час одного з останніх обстрілів військові РФ вдарили по центру міста. Пошкодили будинок культури та навколишні будівлі. Однією з них є магазин одягу, де працює пані Світлана. Уламками у приміщенні побило скло. Жінка говорить, за час повномасштабної війни частина магазинів у місті закрилась, а покупців майже в половину менше. Мені, наприклад, було дуже страшно. І вже нервна система вже не видержує, як би. І там всякі таблетки, і все нічого не допомагає. Люди багато виїхали. Ну, пенсіонери остались, і ті, що, як би, люди ті, які працюють тут, вже робота є. Два тижні тому військові РФ з артилерії обстріляли місцеву школу. У ній пробитий дах, вибиті вікна та пошкоджений фасад. Того ж дня один із снарядів пошкодив цей будинок, де перебували діти, розповідає сусідка. Тільки двоє дітей встиг. Куди-то чи в підвал, чи куди-то і впала. На сусідній вулиці обстрілами також пошкоджені кілька будинків. Серед проблем міста на кордоні з Росією місцевий мешканець Юрій Гончаров називає відсутність українського телебачення. Смотрять Росію. У мене сусіди Росію смотрять, тому що українського нету. А мені каже, що цю політику смотрети, лучше по п'ятому, там йдуть кіни. Ну, і ти вже кіни мені як противлюсь, коли этого началось и русскую да. Речь это слухать. Дорог у нас по городу нету никаких. Теперь, что касается бомбоубежищ, отродясь их нету, и никто за этот период даже не побеспокоился, куда людям прятаться. Села громади обстрілюють фактично щодня з різного виду озброєння. Нині у місті залишається близько 4,5 тисяч людей, говорить виконуючий обов'язки міського голови Олег Загорський. І проблема з телебаченням дійсно є. Тому що російське телебачення забиває наше державне телебачення. Ну, сигнал з Росії значно краще. Але те, що є російське телебачення на відношення мешканців до даної ситуації, ніякого впливу немає, тому що мешканці кожен день, коли стріляють і коли не знаєш, будуть живі твої близькі і рідні, то по-доброму відноситись до колишнього сусіда вже не будеш. Цьогоріч у місті, говорить Олег Загорський, планують закупити два переносних укриття на 100 людей, які розташують біля шкіл. Автобуси звідси їздять до Ямполя та Шостки. Більше через постійні обстріли не погоджуються перевізники. Дороги поки планують ремонтувати тільки у місті. Ямочний ремонт буде проведений на центральних вулицях. І, на жаль, не вистачить нам своїх можливостей без допомоги робити дороги. Вони є у нас і державного, і обласного значення. Тому, скільки буде коштів в нас, ми і зробимо. Ми одне з найвіддаленіших міст. Ми, по суті, справи відрізані. За понад рік повномасштабної війни, говорить посадовець, у громаді пошкоджені близько 300 будинків місцевих, з них 4 повністю знищені. А поки в місті тихо і немає обстрілів, працівники місцевої школи наводять лад на узбіччях. Щоб чисто було. Що там стріляють, не стріляють. Город, щоб чистий був. А все остальное. Бо це наш рідний город. Місто середина буде. Він повинен бути чистий. Чистий, гарний. Бо це наша країна рідна. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Суспільне новини, Сумщина. Вогнеборці згасили пожежу у магазині меблів, що на проспекті Перемоги. Про те, що сталося загоряння, рятувальників повідомили о півночі 16 травня.
По прибутті на місце виклику було встановлено, що вогнем охоплено покрівлю та перекриття на площі більше 300 квадратних метрів. Утворилася загроза подальшого поширення вогню на сусідні приміщення, розташовані під одним дахом. Ускладнило ситуацію те, що в приміщенні, де виникло загоряння, знаходилася значна кількість горючих матеріалів та деревини. Всього на гасіння залучили 9 одиниць спеціальної техніки та 30 рятувальників. Півроку у господарському суді Сумської області розглядають справу, в якій мешканці багатоповерхівки по вулиці Харківська, 41, позиваються до створеного ОСББ в їхньому будинку. За словами адвокатки Світлани Сергієвої, від жителів будинку позов подала мешканка Світлана Глашкодер. Позивачка просить визнати недійсним та скасувати рішення установчих зборів ОСББ. Постанова Верховного суду зазначає, навіть якщо відносно однієї особи допущено порушення процедури скликання та проведення установчих зборів та оформлення документів установчих зборів, повинна тягти недійсність ухвалених рішень в зв'язку з тим, що потенційне порушення прав цієї особи могло потягти за собою прийняття інших рішень. Тобто навіть не потрібно доводити, що порушені права 50% мешканців житлового будинку. Неповідомлення належним чином жителів будинку про установчі збори, не включення до списку, відсутність кворуму для голосування рішень та підробки підписів. Це головні підстави для позову, говорить Світлана Сергієва. Фактично, більшість тих, що підписи зібрані, або мертві душі, або з порушенням відповідати за себе. Я ставила підпис про ознайомлення, але не про ОСББ. Нам повідомлення принесли, і там зазначено, що це буде і установчі, і загальні збори на один час. Це порушення закону по ОСББ, тому що загальні збори і установчі збираються різними людьми. Перевірка документів, хто є власником, що є власником. Ініціативна група взагалі нічого не займалася. Видали бумажки і все. Ходили по людям і, якщо хто був вдома, застали. Якщо було, не було, не всі були вдома, ми оставляли і потім забирали. Саприкіна Тетяна Володимирівна та Саприкін Андрій Борисович. Що з ними? Також свідоцтво про смерть. Що з листками опитування стосовно цих осіб? Коротше, вручили, а потім забрали. Кому вручили? Значить, що я можу сказати на цей вопрос? Кому вручили? Хто там, я не пам'ятаю, хто там був. Всі власники квартир, ініціативна група обходили квартири, що повідомляли під розпись. За розпись чоловік розписався, йому вручались як повідомлення про те, що будуть установчі збори, на яких зазначалась дата проведення зборів, місце, час і питання, які будуть розглядатися. Власники всіх розписувались, інших власників, які за 15 днів неможливо було повідомити, іншим відправилось почтове повідомлення. Адвокат відповідача Олександр Петрищев говорить, позов не підлягає задоволенню, оскільки немає належних доказів, які підтверджують позицію позивача. Зараз є ОСББ. Воно надає якісь послуги з утримання будинку. Відповідно, договір з ЖЕКом або обслуговуючою організацією розірвано. По суті, ці послуги здійснюються ОСББ Харківська, 41. Зараз буде ліквідовуватися ОСББ по рішенню суду. Що тоді? Хто в цей період ліквідації буде надавати послуги? Треба складати нове ОСББ? А що робити з тими послугами, які вже були надані? Що робити з оплатою, яка була надана? Після розгляду справи по суті суддя оголосила перерву до 14 червня. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Суспільне новини. Суми. До повномасштабної війни сумець Євген Сміянов працював у власній клініці отоларингологом. Нині він військовий медик з позивним «Борода» у спецпідрозділі «Кракен». 24 лютого 2022-го він був у Києві на навчаннях. Звідти, каже, вирішив їхати до Харкова. Я їхав взагалі-то в шпиталь, щоб запропонувати свої послуги як лікаря, як хірурга лора. Але так трапилося, що я туди не доїхав, я потрапив в «Вода». І звідти вже не поїхав.
Євген говорить, у Харківській обласній державній адміністрації облаштували медичний пункт. Там йому вперше довелось надавати допомогу людям після обстрілу. Торік, 1 березня, росіяни вдарили по облдержадміністрації ракетами. Бахнуло так добряче, посипалася штукатурка, пил стояв такий, і пішли поранені хлопці. В діло йшло все, ми ламали стільці, столи, там на дверях виносили, тобто все, що можна було, все робили. Євген каже, бойового досвіду до російського вторгнення не мав. У 2014-му він пройшов курси з тактичної медицини та сам став інструктором. Це моя країна, і хтось повинен її захищати. Хтось її захищає з автоматом в окопі на передовій, хтось її захищає з перев'язкою, сидячи в евакомобілі, намагаючись спасти там декілька хлопців. Нині військовий медик допомагає евакуйовувати поранених бійців з позицій. Останнього разу, коли ми потрапили під обстріл, це тур прилетів в 3 метрах від автівки. Нам дуже повезло, що косий такий був наводчик, або ми посунулись трішки. Євген говорить, після закінчення повномасштабної війни хоче повернутися до Сум, до своєї клініки та пацієнтів. Олена Клименко, Микита Ольховський, Суспільне новини, Харків. Вперше у агенції промоуції Суми відкрилась виставка дерев'яних скульптур Олександра Федоренка. Автор представив близько 50 виробів з дерева на різну тематику. Побачити нові роботи митця прийшов Володимир Баюра. Каже, сам працює з деревом і отримує естетичну насолоду від перегляду цих робіт. Не міг проминути цю виставку, прийшов і з майстром знайомий, і взагалі дуже цікаво. Дуже цікаві роботи, свіжі, нестандартний підхід, який мене особисто вражає. Замечательні роботи, які тривають, які совершенно необычні, які исходят из элементарного нашего родного материала – дерева. Автор виставки пояснює, назва «Linden Wizard» в перекладі означає «липовий чарівник». Вироби виготовляє з вільхи, тополі, сосни та липи. Липа, вона саме таке податлива, це нам м'яке, при тому ще і має свою щільність, як і немає фактури взагалі. Та воно як мені нагадує, як заморожене масло. Це дуже приємний матеріал. Олександр Федоренко розповідає, сам родом з Шостки, наразі живе у Сумах. Працює у напрямках скульптура по дереву, інтер'єрна та садово-паркова скульптура. За словами Олександра Федоренка, більшість цих робіт він створив протягом 3 років. Також його роботи знаходяться у приватних колекціях у США, Австралії, Тайвані, Європі. Переглянути виставку можна до 28 травня. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Суспільне новини. Суми.